Шукаєш омріяну квартиру? Запрошуємо на екскурсію оновленим маркетплейсом корпорації нерухомості Ріел. Тут ви знайдете всю інформацію про проекти. Маркетплейс квартир від Ріел. Діджитал прорив у пошуку нерухомості. Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда, не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні, як завжди, відверто і коротко обговоримо найважливіші події п'ятниці, 12 лютого у Львові. Львів готовий до першого етапу вакцинації від ковіду. Про це заявив мер міста Андрій Садовий. Медична інфраструктура справді готова, однак досі невідомо, коли ж львів'яни отримають вакцину від коронавірусу. Цього року у Львові продовжать будувати житлові комплекси. Сьогодні виконком видав містобудівні умови і обмеження ще декільком забудовникам. Дізнаємось більше про ці проекти. І про курйози львівської політики. Депутат міської ради від фракції ЄС Юрій Гринів вимагає для себе безкоштовного паркування у центрі міста. Він вважає, що депутати змушені витрачати забагато грошей на платне паркування. А голова ЛОДА Максим Козицький запросив на перевиховання до Львова ватного депутата Іллю Киву. Він збирається розповісти йому більше про Степана Бандеру. Далі докладно про кожну тему. Розгрібаючи снігові замети, ми цього тижня якось забули про пандемію коронавірусу. Ковід нікуди не подівся, хоча показники в Україні не надто високі. Щодоби фіксують близько 4 тисяч нових випадків. А наступного тижня має розпочатися перший етап вакцинації від коронавірусу. За дослідженням соціологів із фонду Ілька Кучерєва та КМІСу, вакцинуватися готові 65% українців, а третина опитаних не згодні зробити таке щеплення. Хоча на першому етапі вакцинуватимуть саме медичних працівників, тому кампанія буде розгортатися поступово. Сьогодні про повну готовність інфраструктури до початку вакцинації оголосили і у Львові. За словами мера міста Андрія Садового, вже визначені пункти, де мають проводити щеплення, сформовані мобільні бригади і списки тих, кого мають вакцинувати у першу чергу. Передбачено також виплати по 10 тисяч гривень медикам, які залучені до кампанії вакцинації. Самої вакцини у Львові ще немає, але мають її доставити у найближчі дні. За даними Міністерства охорони здоров'я, вакцинація у всій країні і у Львові, зокрема, має розпочатися у вівторок, 16 лютого. Ми будемо співпрацювати із 5-ю міською поліклінікою, звідки буде приїжджати до нас мобільна бригада і, відповідно, буде проводити вакцинацію нашим працівникам. Отаким чином продумана схема. Тобто вакцину вони будуть отримувати зі аптечного складу. І поговоримо про будівництво у Львові. Попри кризовий минулий рік, девелоперські компанії і далі поводяться доволі активно на ринку. Отже, попит на житло зберігається. Сьогодні ще одне засідання провів виконавчий комітет Львівської міської ради, і на ньому прийняли декілька рішень щодо нового будівництва. Зокрема, затвердили містобудівні умови і обмеження для проєктування трьох житлових комплексів. Багатоповерхове житло із підземним паркінгом з'явиться на вулиці Щерецькій, 8А, на південній околиці міста. Ще одне рішення стосується проєктування багатоповерхівок на вулиці Кульпарківській, 96. Тут, на місці колишньої автобази, збудують житловий комплекс із офісами. Висота будинків становитиме від 6 аж до 16 поверхів. І цікаво, що замовником будівництва виступає компанія «Тібет», засновниками якої були відомі у Львові підприємці і місцеві політики брати Доскіч. І Остап Доскіч, зокрема, зараз є депутатом Львівської міської ради від «Європейської солідарності» і водночас заступником директора цієї фірми «Тібет». Будівництво першої черги на цій території вже розпочали. Його веде Львівська інвестиційна компанія, відома також як девелоперська компанія «Нова оселя», що належить депутату Львівської міської ради від тієї ж «Європейської солідарності» Назару Бербеці. Проект візуально цікавий і сучасний, звісно, за умови, якщо його реалізують так, як намалювали на рендерах. Але я хочу нагадати, що партія «Європейська солідарність» йшла на минулорічні вибори із обіцянкою її місцевого лідера Олега Синютки оголосити річний мораторій на все нове будівництво у Львові.
Мовляв, забагато вже набудували, і нинішні депутати-забудовники від цієї партії Остап Доскіч і Назар Бербека підтримували програму «Синютки», але від своїх намірів будувати у Львові нові житлові комплекси, як бачимо, вони не відмовились. Це просто таке от зауваження про чесність намірів та репутацію наших політиків. І ще одне сьогоднішнє рішення виконкому стосується будівництва масштабного житлового комплексу на вулиці Щурата. Це вже північна околиця міста. Назву вам деякі цифри, щоб уявити розміри цієї забудови. На ділянці 2,7 гектара з'явиться 21 секція житла від 6 до 14 поверхів, 50 тисяч квадратних метрів житлової площі, більше 4 тисяч метрів комерційних приміщень і дитячий садок на 1000 метрів квадратних. Забудовник також взяв зобов'язання вкласти свої гроші у благоустрій території навколо свого проекту. Подано так само такий гарантійний лист щодо того, що забудовник готовий сплатити інвестиційний внесок, хоча, власне, з 1 січня інвестиційні внески в нас відмінено, але, тим не менше, вони готові сплатити цей внесок. Очевидно, що найкраще було б, щоб цей внесок одразу пішов на розвиток соціальної інфраструктури в районі, тому що там стоїть питання будівництва школи на передбачене детальним планом території. І вже 2 роки триває протистояння Львівської міської ради та Інституту геофізики Національної академії наук щодо будівництва на вулиці Горбачевського, 19. Земельна ділянка на цій вулиці належить саме Національній академії наук, а не львівській громаді. І на цій території розташований занедбаний сквер та історична вілла фірми Альфреда Захарієвича. Одного дня керівництво Інституту геофізики вирішило домовитись із забудовниками і збудувати на цій ділянці житловий будинок поверхів так на 5, ну а може і більше, як вийде. Офіційна причина, щоб забезпечити науковців житлом, але ми знаємо подібні випадки, коли житло врешті отримають декілька вибраних співробітників чи керівників наукової установи, а решту йде на продаж. Тобто це комерційний, а не соціальний проект. У Львівській міській раді заявили, що будувати на місці історичного скверу не можна, зелену зону треба зберегти, і за таке рішення виступають і місцеві мешканці. І вже останній рік ми спостерігаємо такі своєрідні гойдалки щодо цієї ситуації. Мерія рішенням виконкому забороняє будівництво і проголошує цю територію майбутнім сквером, а Державний науковий інститут подає до суду, який скасовує рішення виконкому міської ради. І така ситуація вже двічі відбувалася. Ось сьогодні виконком втретє прийняв рішення про неможливість будівництва на вулиці Горбачевського. Ми так і зафіксували рішення виконкому. Якщо справді мова йде про те, що науковцям потрібно житло, давайте, має бути список, давайте розглядати це на профільних комісіях, які можуть бути альтернативи, але це має бути конкретна праця. Ми домовилися з ними вівторок мати наступний зустріч, щоб все-таки перейти з цього судового процесу до, якщо в них є проблематика, до реального вирішення цієї проблематики. І не можу оминути нових проявів глупоти наших місцевих депутатів. Цього тижня під час засідання бюджетної комісії Львівської міської ради відзначився її секретар, депутат фракції «Європейська солідарність» Юрій Гринів. Це молодший брат Ігоря Гринєва, вірного соратника Петра Порошенка. Депутат Юрій Гринів почав скаржитися, що його не влаштовує платне паркування у центрі Львова. І він пропонує започаткувати систему карток, які б дозволили депутатам міської ради і мешканцям центру міста безкоштовно і цілодобово паркуватися. Я вважаю, що, ну, що всі люди, які живуть, це, вони повинні отримати якусь таку карточку. Я тут живу. Прописка на тій карточці пише. Лисенка, квартира. Все, лисенка, квартира. Прикріплено до тої машини. А якщо в мене дві машини, то дві карточки мені мають дати. Якщо я дав технічний паспорт на дві машини. І ще, до речі, ми от тут вже за грудня місяця їздимо. От я, наприклад, кожен раз плачу по наші ці засідання, коштують мені 300 гривень. 320, так. За те, що бо найближчі стоянки це дві. Або біля вернісажу, або на Володі. Нема де поставити машини. І ми працюємо на безоплатну основу. Подумайте, як депутатам зробити. Це ж можна зробити одним наказом керівника Львова Тодорова.
Ну, як то кажуть, що любить львівський депутат більше за гроші? Хіба що халяву. Питання безкоштовного паркування у центрі міста вже колись порушував інший депутат від Євросолідарності, відомий лобіст інтересів забудовників Сергій Івах. Він теж пропонував забезпечити для мешканців будинків право безкоштовного паркування біля свого дому, але фізично всі ці автомобілі вмістити неможливо, і жодне місто у Європі таких методів не практикує. Навпаки, у центрі міста паркування платне для всіх. І при тому у центрі воно, звичайно, найдорожче, це логічно. А зовсім нелогічно, коли депутат Юрій Гринів, який працював генеральним директором державного підприємства «Львівстандартметрологія», отримував там немалу зарплату і що додатково виписував собі премії на сотні тисяч гривень, майже до півмільйона за окремі місяці доходило. От коли цей, так би мовити, народний обранець заїкається, що йому дорого паркувати машину у центрі міста, то стає за нього навіть якось незручно. Ще смішніше, що мешкає Юрій Гринів не у Львові, а в Солонці. Це окрема взагалі ОТГ, окрема об'єднана громада, але депутатом Гринів став у Львові і одразу згадав про прописку на вулиці Лисенка, щоб йому на цій підставі надали право безкоштовного паркування. Це рафінований хрунізм, інакше таку поведінку не назвеш. Може, Гриніву вже бракує місця, щоб паркувати автомобілі на подвір'ї свого будинку в Солонці, і він вирішив ними окупувати весь Львів. Важливо, що Юрій Гринів знав, що коли він стане депутатом, то муситиме регулярно відвідувати ратушу і міг би подумати про своє паркувальне місце заздалегідь. Наприклад, попросити у свого колеги по партії Григорія Козловського вділити йому шматок хідника перед Гранд-готелем, який відрізали у львів'ян для нелегального паркування. І там часто ставлять свої авто саме члени партії «Європейська солідарність». А голова ЛОДА Максим Козицький нестандартно вирішив відзначити перший рік своєї роботи на посаді керівника області. Він запросив до Львова не кого-небудь, а цілого Іллю Киву, ватного короля Жомових ям, який любить совєтську історію і зневажає українських героїв. Козицький запросив депутата від ОПЗЖ Киву не просто так, а на перевиховання. Він збирається прищепити йому любов до України і, зокрема, до Степана Бандери. Прошу послухати цитату із цього запрошення. Я маю іншу пропозицію до нардепа – особисто приїхати до Львова, щоб трохи більше дізнатись про постать провідника ОУН. Обіцяємо теплий та гарячий прийом. Теплий і гарячий прийом. Наразі невідомо, з ким саме збирається організувати такий прийом Максим Козицький. Передісторія цього курйозного допису така. У Львові двоє провокаторів за гроші облили фарбою пам'ятник Бандері. Їх затримала Служба безпеки України і поліція. Депутат Кива вирішив підтвердити свою репутацію проросійського колаборанта і заявив, що він готовий підтримати юридично і іншими способами затриманих учасників цього політичного вандалізму. Здається, що такий примітивний вкид краще просто ігнорувати, але Максим Козицький вирішив проявити і себе, і здобути репутацію борця за українські цінності, символи та інтереси. Але чомусь він не написав: «Кива, приїдеш до Львова, ми тобі тут мордяку начистимо», чи щось таке. Ні, голова ЛОДА, він зберігає гідність інтелігента і пише: «Обіцяємо теплий і гарячий прийом». Якщо Кива вирішить таки приїхати до Львова, наприклад, завтра, то гарячий прийом йому буде не зайвим, бо за прогнозами синоптиків нас чекають морози до мінус 15 градусів, тому шануймося. І це всі новини на сьогодні. Ми побачимося в цій студії вже в понеділок, на початку нового тижня. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнеді» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.